Про важливість згуртованості заради розвитку Закарпаття дискутували у рамках платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію в Ужгороді». Зокрема, говорили про здатність співпрацювати, кооперуватися, консолідуватися на всіх рівнях суспільства. У краї чимало таких прикладів. Це соціальне підприємництво, що згуртовує громади заради реалізації різних проєктів. Якщо ми красимо паркан, то в цьому випадку результатом розвитку є пофарбований паркан. Але сам процес, коли ми його фарбуємо, оце є професійна згуртованість. Або ми згуртовані і ми можемо це зробити разом, або всі переругаються, в результаті хтось один пофарбує і скаже, це ж для вас, ви не зрозуміли, це взагалі для вас стараюся, тощо і розругалися. Оце тоді, коли соціальної згуртованості немає, якщо простими словами. Якщо в національному рівні, то це вертикальна соціальна згуртованість, коли є довіра між органами влади і населенням, підходу безпечної реінтеграції. А він в себе включає три рівні: врегулювання конфлікту, політика реінтеграції і політика національної єдності та соціальної згуртованості. Зшити Україну – така мета стратегії регіонального розвитку, прийнятої у 2020 році, що й передбачає соціальну згуртованість у всіх просторах – економічному, культурному, туристичному тощо, резюмував заступник міністра розвитку громад та територій Іван Лукєре. Адже без цього не можемо протистояти зовнішнім загрозам, ефективно залучати інвестиції, реалізувати другий етап децентралізації, бо це потребує міжмуніципального співробітництва і формування нових районів. Основна ідея заходу – донести закарпатцям, що можуть стати форвардним проєктом у цьому напрямку. Тут є висока соціальна згуртованість, але це згуртованість навколо проблем виживання. Питання в тому, як перейти до згуртованості навколо проблем розвитку. Закарпаття – такий мультинаціональний регіон, як у нас кажуть, але я хочу звернути, наприклад, в Британія також мультинаціональна на сьогодні, але їхній тезис не просто розвиток різних національностей, їх теза – безпечний мультикультуралізм, тобто, щоб окремі меншини і етноси могли вільно розвиватись, але щоб це не перетворювалось на якусь самоізоляцію, тому що ми втрачаємо тоді потенціал співробітництва. Закарпаття – один з найактивніших регіонів, де ефективно втілюють європейські проєкти. Край слугує вікном у Європу, відзначила голова Держслужби з етнополітики та свободи совісті Олена Богдан. А народна депутатка Івана Клімпуш-Цинцадзе акцентує зосередитися Закарпаттю на точках прориву. Пріоритети для краю – освіта і медицина, а виклики і проблеми регіону перетворити на можливості. Очільник Закарпатської обласної ради Олексій Петров визначив згуртованість як виклик і тез для закарпатців. Реалізація її можлива на трьох рівнях – державному, міжрегіональному, обласному, а контексті краю ще й на транскордонному. Це план дій, це оцінка ефективності, це напрямки руху, щодо яких ми маємо визначити сили, засоби, можливості. Сьогодні ми маємо банальну, але щоденну проблему – це дороги, це дорожня інфраструктура, транспортна галузь. Саме дорогами зшиваємо Україну – одна з тез президента України, що озвучив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Адже власні дороги – найкращий символ єднання і визначив три аспекти реалізації процесу у краї. Шляхом розбудови прикордонних спільних пунктів пропуску, шляхом міжнародного залізничного сполучення, шляхом транспортних коридорів. Єднання Закарпаття з іншими регіонами України завдяки розбудові доріг державного значення. Проєкт «Пале Карпатське коло» – це заслуговує на те, щоб ми за це сьогодні поговорили. Єднання громади в межах Закарпаття, розбудова місцевих доріг. І вперше публічно ми скажемо про проєкт, над яким ми працюємо. Це проєкт, який називається «Підкарпатська магістраль». Нерозуміння стратегії на місцях, заходи нереалістичні, неправдиві дані для аналізу. Як наслідок, статистика в регіоні і на рівні держави відрізняються. Питання ковіду не відображено у документах. Такі основні недоліки окреслила виконувач обов'язки гендиректора Директорату координації та оцінки регіональної політики СКМУ Соломія Старосольська. Їх треба до 2023 року відкоригувати і скласти консолідований план заходів реалізації стратегії у регіонах. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів».